розминалися, відпрацьовували прийоми. Тому я його качу. Та слухали поради про те, як стати справжнім чемпіоном. Але якщо ви кожного разу будете думати, я зараз виграю, зроблю цей квиток, ні. Так, на перший погляд пройшло чергове заняття юних дзюдоїстів. Але цього разу тренує спортсменів Георгій Зантарая. Заслужений майстер спорту і перший чемпіон світу з дзюдо в історії України. Георгій Зантарай двічі брав участь в Олімпійських іграх. Переможець та призер чемпіонатів світу та Європи. На міжнародному рівні виграв 33 медалі. І хоч чоловік вже завершив свою спортивну кар'єру, проте зараз навчає молоде покоління. Я вважаю, що якщо ти можеш приділити час для заняття спортом з дітьми, це класно. Ти можеш їх відволікти від ситуації, яка сьогодні є в нашій країні, на 2-3 години. Тому завдяки спорту ми можемо покращити наше життя. У майстер-класі з дзюдо взяли участь майже 100 спортсменів із 4 шкіл Кам'янського. Олександра ділиться на таких тренуваннях вперше. Взяла для себе ті прийоми, якими я буду користуватись. Я побачила те, чим я до цього вже користувалась. І я зрозуміла, де є недоліки і де треба до владнати. Емоціями ділиться і Артур. Хлопець зміг не тільки отримати практичні та теоретичні знання, а й побути спаринг-партнером Георгія Зантараї. Та й тренерка дуже гарна. З дитинства мріяв стати як Георгій Зантарая. І як тобі здійснилося? Ну, скоро. На таких майстер-класах навчаються не тільки діти, а й наставники, запевняє тренер Станіслав Харченко. Це потрібно, це необхідно, і це дуже цікаво навіть для цих тренерів, не тільки для хлопчиків та дівчат, майбутніх чемпіонів, а і нам дуже досвідчений чоловік може відкрити такі нові знахідки або забуті вже давно нами. Чемпіон світу Георгій Зантарає вже неодноразово відвідував Дніпропетровщину. Проте такий майстер-клас у місті провів вперше, зазначає організатор заходу, президент Федерації дзюдо в Кам'янському. Зараз проходить майстер-клас чемпіона світу Георгія Зантарає. Це дає можливість дітям повищити свої спортивні навички і достигати висот в цьому спорті. Дуже вдячний йому за це. І всі раді, тому що він зможе діткам показати нові навички. Подібні зустрічі завдяки Федерації дзюдо України провели вже у Покровську, Сумах, Прилуках, Марганці, Слов'янську і багатьох інших містах України. Після тренування найкращі спортсмени отримали сучасне екіпірування. Данило Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».